про Бахмутський напрямок, один з найгарячіших на фронті. Розкажіть нам, яка зараз там оперативна ситуація? Ситуація непроста, тому що ворог реально напирає. Вони, ми так легковажно, ну не легковажно до мобілізації ставились. За рахунок цього гарматного м'яса вони сформували все-таки якийсь більш-менш наступальний потенціал. І користуючись цим безлімітом людській живій силі в боєкомплекті артилерійському, намагаються тиснути. Вони зрозуміли, що Бахмут в лоб вони не візьмуть. Зараз вони намагаються обійти його справа-зліва. Власне, шукають місце, де слабина в обороні, там протиснути. Зустрічають їх доволі серйозно, втрати у них колосальні, але тим не менше, з нашого боку теж непроста ситуація, тому що довелося видвинутись з міських захищених укріппозицій в поля, працювати в полях, болото, глина замішана дощем. Це ускладнює і підвіз боєкомплекту, ускладнює евакуацію поранених. Ну, картина така собі, я вам скажу. Там по посадкам валяються мертві окупанти, ще живі окупанти знімають з них теплі речі. Таке. І щодня 2-3 штурми і постійні артилерійські обстріли. Я вас правильно зрозуміла? Вони намагаються взяти в осаду місто? Ну, тактика їхня така, вона ж відома, що з Рубіжного, з Сіверського Донецька і інших міст. Вони коли не можуть взяти отак от в лобову атаку, вони обходять по флангам, замикають кільце або не замикають кільце. І тоді або нашим військам доводиться відходити, або, ну, це набагато складніше працювати. От в Рубіжному, я вже казав про це, зараз можна говорити, на піку протистояння Рубіжне боронило в промзоні 300 людей, 300 українських, в тому числі і батальйон «Свобода», підрозділу Нацгвардії, проти багатотисячної угрупування окупантів. І вони тоді не змогли взяти його в лоб. Що вони зробили? Вони знайшли, де слабші підрозділи з боку, зайшли справа флангом, взяли Рубіжне в кільце, і нам просто тоді надійшов наказ прориватися з боєм, виходити з оточення. То саме вони зробили з Лисичан, з Сіверським Донецьком, обійшли по флангам, знайшли там, де стояли менш мотивовані підрозділи, розбили мости, притисли до річки і знову отримали наказ на вихід. Лисичан взагалі не штурмували, вони його обійшли з двох сторін, і українські війська, щоб не попасти в котел, відійшли. От зараз щось подібне вони намагаються утворити з Бахмутом. Єдине, що у них, я так розумію, дуже стислі терміни цього, чи якась загони стоять серйозні, бо ну, людей вони не жаліють, боєкомплекту не жаліють. Більше того, там, де провалюються у них 2-3 штурми, запросто викликають авіацію. На окопи польові, що ви розуміли. Ну і ми, в принципі, зараз війна йде не просто там за якісь квадрати, кілометри. Війна йде за буквально, от я не перебільшую, за кожен кущ. М'ємося за кожне сільське перехрестя. Десь трошки їм вдалося посунути наших смежників. Додаємо наші ударні групи, разом спільно забираємо втрачені позиції. Після цього, як тільки наша піхота штурмова там закріпилась, на них обвалюється шквал обстрілів, а потім починаються штурми. Причому мотивація, от полонені ті, які зараз пішли, зеки, в основному це люди-кримінальники. І досить, що мене здивувало, коли запитуєш, якого ти числа прибув в Україну і якого ти числа прибув на позиції, у них без підготовки, тобто їх завозять зразу без підготовки, без нічого, і зразу кидають в бій. Ну, а можливо, у них один з їхніх планів – утилізувати їхнє кримінальне середовище. І вони таким чином вирішують питання штурмової групи, питання економії на утримання зеків.
Поясніть нам, як військова людина, поясніть нам стратегічна цінність Бахмута. Чому такий натиск росіян? Певна логіка в цих діях є. По-перше, це логістична складова, там правильна логістика вимальовується і полегшується і для окупанта. Оце зв'язка доріжна. Друга, вона більш конспірологічна, але в цьому районі за Бахмутом серйозні насосні станції, які підживлюють водою десь 70% окупованої території. І якби українці не думали про українців під окупацією, відключили б цю систему, ми б позбавили питної води всю цю територію всіх цих людей. І, можливо, для цього їм потрібно. І є третя політична, очевидно, складова з огляду на конфлікт між кримінально-олігархічними олігополіями, оцими там, оцих всіх Вагнери, Ліги, оці всі ЧВК, ми їх відверто не сортируємо, там, ну, різниці між ними немає. Вони всі наповнені зараз зеків, перемішані там частково професійними воєнними. І у них великі претензії до воєнних російських. Очевидно, взяттям Бахмута вони хочуть щось довести політичному керівництву Росії, що вони більш фаховіші в штурмових діях, більш мотивовані. Не знаю, ну, для нас, от для мене, я вам відразу, що ніхто Бахмут не віддасть і не збирається віддавати. Але я, як командир піхотно-штурмових підрозділів, я точно розумію, якщо ми втратимо якесь перехрестя чи якусь посадку доведеться мені відвести людей, якщо я збережу своїх людей, я рано чи пізно цю посадку заберу. І так було. Ми завжди повертаємося, ми вбиваємо всіх, хто там забрав нашу територію і повертаємо свої позиції. І це можливо зробити, там, маневри і так далі. А якщо ми втратимо людей, то, ну, вже ні з ким буде працювати, і цінність цього місця, вона нівелюється. Цінні для нас люди. Для них цінний тільки політичний мотив. Навіть не територія, навіть не люди. Бо якби для них цінна була територія, ми працювали по обороні Рубіжного, вони просто Рубіжне стерли з лиця землі. Немає такого місця, там куча будівельного сміття. І вони по сьогоднішній день там палець о палець не вдарили, щоб налагодити хоч якесь життя. Скажіть мені, а от саме люди лишаються в Бахмуті, ті, що лишаються. Ви взаємодієте з місцевими жителями? В яких умовах вони проживають і як ви їм допомагаєте? Тому що, я знаю, наші військові, вони всі 8 років, вони найближчі саме до місцевих жителів, і вони перші їм і допомагали. Ну, звісно, допомагаємо. Ми допомагаємо ліками, продуктами харчування, водою. Інколи, коли немає там, ну, немає світла, підзаряджаємо телефони, даємо телефони. Хто бажає евакуюватися, приймає рішення, навіть допомагаємо з евакуацією, або навпаки, там просять приглянути за тою чи іншою родиною, то і медики працюють наші, і військові працюють, і буває, що, ну, від обстрілів псуються будинки, люди з підвалів не можуть вийти, то розгрібаємо там покосившися двері і виводимо їх звідти. Є люди, які ждуди, які ждуть русський мир, є така категорія людей, яка не йде. А є люди, а ви відслідковуєте цих людей? Тому що вони, от, наприклад, так само було в Лисичанську, військові мені розповідали, що їм було болісно від того, що вони захищають цих людей. Це не всі, я хочу відзначити. Це одиниця, які зустрічаються. А вони ж коригують вогонь по цьому місці, яке захищають наші військові. Ви стикалися з таким? Виявляли таких людей? Так було і в Рубіжному, так було і в Сєвєродонецьку, так було в Лисичанську, так і в Бахмуті. Тут голови людей отруєні десятиріччями пропагандою, русським міром. І це робота психологів Служби безпеки України, ваша як журналістів, як творців душ і так далі. Це багаторічна робота по реабілітації цих людей. Ці люди, як вони вам пояснюють, чому, от якщо їх виявили, навіщо вони це роблять? Це ж їхнє місто, це по їхнім же сусідам стріляють. Я стараюсь не спілкуватися з цими людьми. У нас, повірте, зараз настільки багато роботи,
І настільки насипають нам зверху задач, що у нас немає там по душам поговорити. Ми навіть полонених не допитуємо, ми якнайшвидше передаємо їх в СБУ, і там от їхня спеціальність вже там говорить по душам, з'ясовувати. Наша робота дуже проста з першого погляду, це вбити всіх окупантів і утримувати рубежі або штурмувати нові рубежі. Пане Петре, я хочу вам щиро подякувати вам і передайте, будь ласка, своїм хлопцям, військовослужбовцям. Це таке просте воно слово «дякую», але в ньому дійсно багато почуттів. Ми вам вдячні за захист. І дякую, що ви знайшли час, аби з нами поспілкуватися. Бережіть себе. Чи.